Ну вот и настал тот момент, когда вы решили прикупить себе железную лошадку. Допустим, вы уже определились с маркой, выбрали автомобиль нужного цвета и в нужной комплектации. Вопрос следующий. Где безопасно обменять деньги на желаемое чудо техники? И догадываетесь ли вы о том, какие подводные камни вас могут поджидать при покупке автомобиля? Если вы покупаете в автосалоне автомобиль престижного класса, то здесь никто вас не обманет, ведь дорогие бренды не будут рисковать своим именем. Но что касается менее дорогих марок, то тут следует быть внимательней. На что же в первую очередь следует посмотреть? На показники, які вказані на, як правило, десь з правої сторони автомобіля на віконці, із номером двигуна, шасі, тобто, щоб це був автомобіль конкретно від виробника, так? Тобто ви знаєте, яка це марка автомобіля, ви повинні вимагати від продавця сертифікат відповідності. Вторым подводным камнем может быть битая машина, но очень красиво замаскирована и переделана. Чтобы не попасть на такую аферу, пригласите специалиста, который разбирается в машинах. И если с авто все в порядке, следующий момент – цена. Спросите, указан ли в сумме процент НДС. Но куда больше надо разузнать, если покупаете автомобиль в кредит. Бажано спитати, яка конкретно буде деталізована сума, тому що якщо ви не спитаєте, то вам прийдуть, звісно, що пенсійний фонд і всі платежі ви заплатите одразу, вам скажуть цю суму, а щомісячні комісії банку, щорічна комісія банку – це дві різні комісії. Сплата страхування, як правило, це каско обов'язкове страхування, якщо йде кредиту, скільки воно коштує, який відсоток від цього беруть брокери. Тобто прихованість в тому, що людина, якщо цього не питає, вона може одразу розраховувати, що викидне суму набагато більше. Следующий вопрос – регистрация автомобиля. Можно заниматься этим процессом самостоятельно, а можно поручить автосалону. Во втором варианте вы не потратите свое время, но за медвежьи услуги заплатите в 2 раза больше. Вам должны выдать временные номера красного цвета, акт приема передачи автомобиля и сертификат соответствия. Якщо це дилер, він повинен надати обов'язково договір з салоном, з яким він співпрацює. Якщо це автосалон, повинен надати обов'язково договір, примірний договор з самим виробником. Купить желаемую машину можно из рук на рынке. Первый совет – и сюда берите с собой эксперта. Внимательно осматривайте приглянувшийся автомобиль. Откройте капот и проверьте все его внутренности. Особое внимание обратите на работу электрики. Заведите машину и проверьте работу стартера, поворотников, фар. Оглядите шины и диски. Проконтролируйте, нет ли вмятин, впадин и царапин. Цвет автомобиля должен быть везде одинаковый. В ином случае это будет свидетельствовать о подкраске и рихтовке машины. Не забудьте посмотреть и номера кузова и убедитесь, не имеет ли этот автомобиль криминальное прошлое. Тому, як правило, знаходять одразу станцію невеличку, на яку можна цей автомобіль привезти, оглянути його, і відповідні фахівці скажуть висновок, чи це варто тієї суми, чи не варто. Щоб не попастися на такі умови, на такі не дуже сприятливі можливості відповідати перед законодавством, краще ці номера перевірити. Звернутися до МРЕО і перевірити ці номера. Так само перевірити номера шасси. Если вы убедились в исправности автомобиля и уже подготовили денежку, проверьте документы. Сперва посмотрите на технический паспорт, посмотрите полис страхования. Автомобиль должен быть растаможенным. Ну и последний, но более важный вопрос – переоформление. Законодательством предусмотрены 2 варианта. Первый и самый быстрый – доверенность. Второй – снятие с учета и регистрация на нового хозяина. Специалисты советуют выбирать второй вариант, так как с доверенностью могут возникать проблемы. Бувають випадки, коли генеральна довіреність – це не лише право продажу, це право також і користування автомобілем. Тому що не завжди генеральна довіреність – це одразу сьогодні взяв гроші і завтра вже це твій автомобіль. Може, люди домовилися між собою, я тобі даю автомобіль, а ти знайди покупця. І коли така особа попадає в дорожньо-транспортну пригоду, то, звісно, ця особа, власник, попередній власник, який був, він також буде притягнутий до цієї справи, і в нього будуть виникати певні труднощі. Так само це буде стосуватися страхового полісу і інших відносин. Чтобы обезопасить себя, внимательно выбирайте автомобиль. Чтобы не купить кота в мешке, ни в коем случае не торопитесь. Лучше потратить лишнее время, но потом наслаждаться удачной покупкой.